Жовто-блакитні урочистості. У Львові вже традиційно провели церемонію підняття державного стягу біля будівлі Львівської облдержадміністрації. Право підняти український прапор надали Ангеліні Гуртяк, дівчинці з Луганська. Донці загиблого добровольця, молодшого лейтенанта Юрія Гуртяка, який брав участь у антитерористичній операції на сході країни. Окрім урочистих святкувань, на Личаківському кладовищі вшанували пам'ять тих, хто загинув за честь жовто-блакитного знамена. Боротьбі за незалежність країни. Державний прапор замайорів над містом Лева. Цьогоріч почесне право підняти жовто-блакитний стяг доручили маленькій Ангеліні з Луганська. Її батько, молодший лейтенант Юрій Гуртяк, торік загинув у війні на сході України, обороняючи рідну землю від російського загарбника. Традиційним урочистим маршем продефілювали курсанти роти почесної варти Нацакадемії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. В програмі святкувань відбулася й фотосушка на тему «Моя незалежність». Усі охочі могли взяти собі на пам'ять знимки в обмін на канцелярські товари, які передадуть у дитячі будинки Львівської області. Фотографи подавали фотографії свої, і ми ці світлини обмінюємо на канцтовари. Всі канцтовари підуть в дитячі сиротинець в Золочівському районі. Окрім святкових урочистостей, процесію продовжили на Личаківському кладовищі біля меморіалу воїнам УГА. Там відбулося віче вшанування загиблим бійцям у боротьбі за незалежність. Покладанням квітів згадали загиблих воїнів АТО та героїв, що загинули під час Революції Гідності. Вшанувати пам'ять бійців прийшли рідні полеглих героїв. Просять Бога одного, аби смерть їхніх синів не була марною. Він служив в 44-й артилерійській бригаді, мав дві вищі освіти, закінчив Академію Збройних Сил. Був старшим офіцером. І отак минулого року, напередодні Дня Незалежності, пішов спати. 16 серпня йому мало сповнитися 42 роки. За час антитерористичної операції на Сході боєць батальйону «Айдар», командир роти, герой України Тимур Бородов втратив у цій непроголошеній війні вже десятки побратимів, з якими пліч-опліч виборював у ворога українські території. Двоє героїв з його роти поховані тут, на Личаківському кладовищі. Ми боремося в першу чергу за мир в нашій країні. А щоб здобути мир, нам треба перемогти. І робимо ми це під нашим державним прапором, під українським прапором. Ми здобуваємо цю перемогу. Аліна Домбковська, Євгенія Громило, Дмитро Кравець. Правда тут.